Уже більше як півроку ПАТ «Закарпатгаз» створив спеціальний електронний кабінет, в якому кожен споживач, який користується газом, має нагоду отримати всю інформацію про стан свого рахунку, історію платежів, а також оплатити рахунки за спожитий природний газ. Зареєструвавшись в особистому кабінеті, кожен споживач ПАТ «Закарпатгазу» має самостійний доступ до інформації, яка розташована на карточці споживача. Це можна звірити баланс рахуночку, надходження платежів, занести особисто показники лічильничка станом на перше число. Все, що потрібно зробити, аби отримати свій особистий електронний кабінет, це доступ до всесвітньої мережі інтернет, де користувач повинен зайти на сайт 104.ua. Реєстрація займатиме не більше 5 хвилин, кажуть в Закарпатгазі. Якщо ж інтернету вдома немає, то відправити поточні показники лічильника можна і смс-повідомленням, яким особливо активно користуються люди пенсійного віку. Кожен споживач, який користується послугами ПАТ «Закарпатгазу», може станом з 1 числа по 5 число передати свої фактичні показнички лічильничка на номер 7104. В текст вноситься 10 цифр, які є особовим рахуночком споживача. Після пробілу ставиться 5 цифрок, це є фактичний показничок лічильника. Сьогодні послугами особистого кабінету, який був введений в дію з квітня поточного року, користується більше 30 тисяч закарпатців. Що стосується смс-повідомлень, то тільки з 1 по 5 грудня «Закарпатгаз» отримав такий спосіб близько 12 тисяч повідомлень. Варто додати, що навіть в новорічно-різдвяні свята контакт-центр працюватиме без вихідних. Тож всі споживачі, у яких виникають питання, пов'язані із газопостачанням, можуть телефонувати з 8 ранку до 8 вечора.